маємо йому вот, так, раз, сюди, перевели, пішли, підійшли ми, больовий контроль. Я не блокую окремо рукою. Розвод моя рука розвертає правильно. Раз, от ваш блок. Він цупущий. Через. Так, раз, сюди. Перевели. Війшли. Сунули руку. Війшли. Сюди наточити. Раз. Та йде. Бедра стараєтесь довернути фронтально, якщо не рухатися. О, фронтально до вашого партнера. Якщо я його відпущу, стану турівницькою. Не поп. Ще раз. Раз, відкрили, переводили, під крок, сунули, рука, раз, війшли, накрили, рука, хай йде, опустили. Ось, ось, пусть.